підкреслити основні зміни цього року в системі профтехосвіти на Миколаївщині? Взагалі, професійно-технічна освіта – це на сьогоднішній день потужний потенціал і потужний тил України. Це в майбутньому професіонали, які будуть розбудовувати Україну. І зараз, як і вся освіта, ми переживаємо дуже важкі часи. Зміни дуже у нас є такі зрушливі, певні. Чому? Тому що, по-перше, вступників і нас всіх очікує дуже важка вступна кампанія цього року. По-друге, повністю змінені підходи до професійної орієнтації, тобто лозунги інші, підходи інші. По-третє, це діти, які зараз покинули місце проживання, а як з ними працювати, як працювати з батьками. Дуже багато на сьогоднішній день викликів в професійно-технічній освіті. Дуже багато. Що ми очікуємо і від вступної кампанії? По-перше, професійна орієнтація у нас була і зараз проводиться на цікавому високому рівні. Дуже багато різних промроліків, дуже багато певної інформації в Фейсбуці і в інших ЗМІ. Але ми на сьогоднішній день, якщо раніше цього не робили, то ми можемо на сьогоднішній день приймати документи вступників по електронній базі. Приймальна комісія нашого навчального закладу працює весь календарний рік, починаючи з 1 січня і закінчується 31 грудня. Но з 1 червня приймальна комісія відкриває двері для подання документів. Абітурієнти приносять документи до навчального закладу і, починаючи з 9 години ранку, ми раді вітати всіх в нашому закладі, майбутніх наших студентів наряду з своїми батьками. Працюємо ми, виключно приймаємо документи до 1 жовтня 2022 року. Плануємо з 25 серпня проводити співбесіди, але сьогодення вносить корективу таку, що ми навіть запланували в цьому році онлайн співбесіду з майбутніми нашими учнями. Взагалі, робота приймальної комісії – не лише прийом документів, а також надання інформації про заклад, знайомство з закладом і перспективи по закінченню навчального закладу. Навчання на професію фотограф, фотороботи, адміністратор триває 1,5 роки. За час навчання ви дізнаєтесь, як фотографувати на професійну камеру, як працювати у професійних фоторедакторах, як знімати в різних режимах, як знімати зі студійним світлом та як працювати з кольором. На сьогоднішній день вже подано з оригіналами документи більше 40 учнів. Це на перший курс. І вже діти, абітурієнти написали більше 80 заяв на фахову молодшого бакалавра. Ми приймаємо 50 майбутніх студентів фахового молодшого бакалавра спеціалізації технологій легкої промисловості і 20 за спеціалізацію дизайн. Наразі на сьогодні вже написали заяви більше 80 учнів на третю ступінь навчання. Фаховий молодший бакалавр, він, скажімо так, це підвищена ступінь, тому всі, хто має кваліфікацію робочу, вони мають можливість подати заявку на фахового молодшого бакалавра. Але я хочу сказати стосовно кваліфікації кваліфікований робітник. Да, якщо взяти наряду минулого року, то в цьому році, сьогодні ми маємо 40 документів оригіналів, якщо робити паралель з минулим роком, то в минулому році це вже було близько 90. Але ми чекаємо, ми сподіваємось. Я думаю, що сьогодні онлайн бесіда з учнями, вона розширяє простір. 50% ще донесуть документи, 50% вже принесли із тих, зареєстрованих онлайн. Але щодня приходять самі до 10 осіб, а онлайн також подаються заявки з будь-якого куточку, скажімо так, Європи, тому що дуже багато за кордоном. І всі сподіваються на повернення, всі сподіваються на, скажімо так, офлайн навчання. І ми віримо в те, що саме так і буде. Продуманий механізм на сьогоднішній день для дітей, які не можуть забрати документи із
певної території, яка знаходиться під окупацією. Ми теж продумали, вірніше, не ми, а Міністерство освіти продумали механізм подачі документів, і якщо документа про освіту немає. Але ми будемо приймати цих дітей. Наступне, що у нас змінилося, це, вірніше, не змінилося, це регіональне замовлення. Регіональне замовлення – це такий певний механізм, який ми проходимо, алгоритм певний, погодження з роботодавцями, погодження про проходження виробничу практику, замовлення по ліцензованому обсягу і по ліцензії всіх навчальних закладів. То на сьогоднішній день те розпорядження, яке фіксує кількість осіб для наших вступників, для профтехосвіти, у нас залишається незмінним. Ми затвердили розпорядженням 495 особи, і на сьогодні ми не змінили. Єдине, що у нас є така примітка, той заклад, який знаходиться під окупацією, а у нас сьогодні це один такий заклад, ми поки що базу йому закрили. Це десь орієнтовно 150 осіб, але це поки що. Сподіваємося, що, можливо, до кінця вступної в компанії щось зміниться на краще. Снігурівський професійний ліцей. Наступне те, що ми всі очікуємо і говоримо, що для держави зараз буде якась певна і для наших закладів певна переорієнтація, це в плані професій. Зараз, післявоєнний, коли почнеться час, ми розуміємо, що для країни потрібні будуть професії, там, зварники, будівельні професії, трактористи. Я сподіваюся на те, що після того, як закінчиться війна, то кожна людина, виходячи з депресії, особливо жінки, вони теж захочуть і піти до перукаря, захочуть піти до кравця, як і в цьому закладі, тому всі професії будуть актуальні. Я так розумію. Дуже велику увагу ми будемо приділяти, сподіваюся, в наступному році, тобто з вересня місяця, це розробляється програма міністерством, і для нас це буде певна робота, тому що зараз дуже багато ми працюємо над цим. Це робочі плани, робочі такі тематичні, мабуть, часткові кваліфікації або короткотермінові курси. Що це означає, часткова кваліфікація? Ну, наприклад, якщо людина не має змоги, вона отримала вищу освіту в певний час, зараз з певних проблем вона не може працювати за своєю спеціальністю, а хоче працювати з іншою, тільки вже не за спеціальністю, за професією, вона не може вчитися певний період, бо доросла людина, да, наприклад, 3 роки, там, 4 роки, вона може провчитися місяць, півтора місяця для часткової кваліфікації, наприклад, виготовлювач піци. І вона спокійно може потім працювати в кафетерії і з цієї професії. На сьогоднішній день важко працювати з роботодавцями, тому що ви самі бачите, що у нас підприємства практично не працюють. Да? Як такого запиту на сьогоднішній день щодо зміни професії ми не відчуваємо. Тобто ми працюємо за тим ліцензованим обсягом, за тим регіональним замовленням, яке і замовляли попередньо ще в лютому місяці. Підхід випускників, да, філософське мислення змінюється. Да? Тобто дитина, можливо, не хоче вже бути бухгалтером, тому що розуміє, що професію зварника зараз швидше вона знайде і при тій же, або й, можливо, найбільшій зарплаті. Ми не відчуваємо, що у нас десь іде більше поки професій, попитом якихось там зварники або там кухарі, ми цього не відчуваємо. Поки що єдине, що відчувається на сьогоднішній день, це відсоток виконання регіонального замовлення. Якщо на 1 липня у нас в минулому році було виконання регіонального замовлення 30%, то на сьогоднішній день 22%. Але я сподіваюся, що активна фаза до випускників, це у нас орієнтовно йде серпень місяць і липень місяць, кінець липня. То я сподіваюся, що ми надолужимо це. Нових професій у нас, на превеликий жаль, не з'явилося, але у нас була буквально нещодавно нарада з керівниками закладів освіти, і ми говорили про те, що, знаєте, криза – це такий стан, коли потрібно або можна стартанути. То ми навіть сказали всім директорам, я особисто говорила про те, що необхідно переглянути ліцензії, переглянути професії, які актуальні, переглянути види підготовки, це, можливо, перепідготовка,
підготовка, можливо, підвищення кваліфікації, переглянути ліцензований обсяг свій, який дозволяє набирати. І зараз період, літній цей період, можливо, стартанути і зайнятися саме цією справою. Переглядом професій, відкриття нових видів підготовки, то ми зараз над цим працюємо. Є у нас перелік професій, які б хотілося нам мати в області, але зараз поки що працюємо. Чи відомо вже, як саме почнеться навчання 1 вересня? Ми кожного тижня моніторимо заклади освіти, чи готовий навчальний заклад працювати і в якому режимі вони готові працювати. На сьогоднішній день, крім Снігурівки, я вже говорила про те, що вони не готові працювати, я сподіваюся, що розрулиться певна ситуація. У нас 6 закладів готові працювати в змішаному режимі, тобто офлайн і дистанційно. Останні заклади, де більш-менш спокійно в Миколаївській області, вони, я сподіваюся, будуть працювати в режимі офлайн з 1 вересня. У нас здобувачів професійно-технічної освіти 10 046, із них дітей-сиріт 514, а дітей пільгових категорій орієнтовно біля 3 тисяч, там 2980. Ми плануємо цю цифру практично не змінювати, тому що набір у нас на сьогоднішній день, я вже говорила, 4985, із них біля 2 тисяч, це набирає місто, а інші це заклади будуть проводити набір в області. Дійсно, кадрів у нас не вистачає. Ви знаєте, що в країні і в Миколаївській області це кадровий голод, особливо з робітничих кадрів. Яким чином вирішувати питання? Знову ж повторюю, що це зараз у нас є практика така, я приведу приклад, як в Южноукраїнському професійному ліцеї. Вони починають працювати з дорослим населенням, тобто займаються саме перепідготовкою з професії зварник. Є у нас таке поняття і такі є у нас навчально-практичні центри. Це коли заклад забезпечений новітніми технологіями, новітніми зварювальними апаратами, новітніми там швейними якимись машинками. І він має право і повинен надавати освіту для дорослого населення і заробляти кошти. Тобто це одний із пунктів або одних із основних теж засобів на заробляти кошти на спецрахунок. Тому ми зараз над цим працюємо. Професійна технічна освіта, вона повинна бути на сьогоднішній день наскільки гнучкою, наскільки адаптивною, наскільки вчасно реагувати на запити ринку, є певні перепони. Є перепони в тому, що ми не можемо запропонувати для дорослого населення 3 роки навчання. Ми повинні зробити короткотермінові курси. Для забезпечення і безпеки життєдіяльності здобувачів освіти, зрозуміло, там навчальний заклад, який повинен розпочинати офлайн заняття 1 вересня, у них однією з умов, це вимога на сьогоднішній день, і ДСНС, і Міністерство освіти, що повинен бути це обов'язково у нас сховище. Звідки можуть поступати до профтех закладів Миколаївщини? У нас була проблема певного часу, проводився аудит у всіх областях України, і про те, що, наприклад, є поняття регіонального замовлення, тобто, якщо це регіональне замовлення, то це готується для області. Але є такі у нас випадки, коли з інших областей приїжджають діти і хочуть отримати освіту саме в цьому навчальному закладі і цю саме професію, то проводився аудит і були зроблені певні зауваження. На сьогоднішній день обмежень взагалі немає. І на сьогоднішній день є єдиний такий лозунг, що не створювати перепони для любої дитини, яка побажає прийти в навчальний заклад, в наш навчальний заклад. Регіональне замовлення – це підготовка кадрів для регіону, зрозуміло. Але на сьогоднішній день, якщо дитина приїхала з окупованої території, то зрозуміло, що ми її будемо надавати освітні послуги залюбки і будемо оберігати цю дитину, тому що такі є сьогодні вимоги самого сьогодення. Які є пільги для вступників абітурієнтів? У нас є категорії, які дітей, які відносяться до пільгових категорій. Це діти-сироти, це діти атошники, є діти-чорнобильці. Але я зразу вам скажу, що у нас вступають до закладів освіти, ми не проводимо зараз екзамени.
Ми не робимо тестування. Ми беремо дітей. Єдине, що ті заклади, у кого є не відповідає ліцензований обсяг, тобто, наприклад, є 60 осіб, а прийшло, подали заяв там 90 осіб, то ми тоді просто влаштовуємо конкурс. Конкурс атестатів. А як правило, ми цього не проводимо. Ми забираємо практично всіх дітей і вносимо корективи в регіональне замовлення. Якщо дитина прийшла, наприклад, ми подали, наприклад, в одному закладі подали більше зварників, менше кравців, а на сьогоднішній день подало заяв більше кравців, менше зварників, то ми будемо регулювати регіональне замовлення в користь саме випускників. Будемо давати єдине, щоб відповідав ліцензований обсяг навчального закладу. Пільги в тому, що раніше у нас стипендія була 450 гривень, зараз у нас стипендія 1250, а пільги для дітей-сиріт, там в них стипендія ще більша, в них там більше 2000 стипендія, тому там пільги йдуть, ну, в цьому відношенні.